Україні розпочалася призовна кампанія «Осінь-2020». Кого призиватимуть на строкову військову службу? В студії відкритого розповість офіцер відділу обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Андрій Шульга. Доброго дня. Вітаємо вас, Андрію. Розкажіть, будь ласка, кому ж готувати наплічники цієї осені? Ну, все згідно чинного законодавства, тому юнакам з 18 до 27 років потрібно готувати наплічники. Угу. А от щоденна коронавірусна статистика свідчить, що ковід не відступає. Дніпро та деякі населені пункти області вже в жовтій карантинній зоні, а з понеділка ризикуємо потрапити до помаранчевої. Чи позначиться це на призовній кампанії? Можливо, її перенесуть? Чи зміняться правила? Ми, звичайно, сподіваємося, що переносу не буде призовної кампанії, ситуація покращиться у нас в місті та області. Але ми до всього готові, насправді. Ми вже в минулому призові з цим бачили, да, ці проблеми, і ми знаємо, що таке і дистанція, і масочні режими, тести у нас є на коронавірус. Тобто ми все це вже бачили, все це проходили. Якщо не будуть закриті сполучення, то я думаю, що маленькими групами ми людей все-таки будемо відправляти у війська. У Міноборони кажуть, що Дніпропетровщина – це одна з областей, звідки планують призвати найбільше хлопців. Скільки з них підуть служити? Так, звичайно, Дніпропетровська область – сама служаща область в Україні. У нас кожного року призивають і кожного призову саму більшу кількість юнаків в Україні. Цього призову планується призвати понад 1200 юнаків. Із них більша частина піде в Збройні Сили України, також буде Нацгвардія України комплектуватись і Державна прикордонна служба України. Угу. А назвіть, будь ласка, причини, через які призовник може не прибути до центру комплектування у вказаний в повістці термін? Призовник зобов'язаний завжди прибувати в вказаний термін, а також в той день і час, який вказаний в повістці. Але ми розуміємо, що якщо призовник в цей день знаходиться в лікарні, на стаціонарі або ще десь, то зрозуміло, що він фізично не зможе прибути. Тому рідні або батьки повинні передати, з'явитися в районний центр комплектування з документами, які підтверджують те, що призовник не може з'явитися. А хто має право на відстрочку або звільнення від призову? На відстрочку мають право призовники, які не пройшли військово-лікарську комісію за станом здоров'я, морально-психологічний відбір. Ну, а також зрозуміло, що студенти і ті юнаки, в яких є вже сім'ї, одна дитина до 3 років або більше. А чи залучатимуть військовослужбовці строкової служби до виконання бойових завдань в Донецькій та Луганській областях? Строковиків, як і раніше, ні в якому разі не залучають в ООС на території Донецької та Луганської областей. А що світить тим, хто косить від армії? І скільки таких випадків було зафіксовано цьогоріч на Дніпропетровщині? Ми бачимо дуже гарну тенденцію, що все-таки більш осознано відносяться юнаки до служби в армії. Уже набагато менше у нас є тих хлопців, які ухиляються. І також ми бачимо, що всі відповідально відносяться вже до військового обліку. І ми з вами знаємо, що от уже і штрафи також піднімаються, законопроекти приймаються, де буде уже не ці мінімальні кошти, які там 50 гривень, а вже все виростає набагато більше. І за втрату військово-облікових документів також великі штрафи будуть. А що б ви побажали призовникам та їхнім батькам? Призовникам хочу побажати не боятися. Військова служба строкова – це той базовий мінімум, який потрібен кожному юнаку, щоб стати справжнім чоловіком та навчитися чогось нового. Те, що їм в житті завжди понадобиться, знадобиться. Добре, дякуємо вам, що завітали на відкритий. Дякую. Сьогодні у студії був офіцер відділу обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Андрій Шульга. Говорили, як проходитиме осіння призовна кампанія в умовах пандемії.